Добрий вечір. Я кажу тим, хто для вечірнього перегляду обрав телеканал ТЕСА 1, понеділок, 19:20. Традиційно цей час програма «Спорт Тайм». Сьогодні упродовж 55 хвилин, як ви зрозуміли, прямий ефір буде дещо довшим. Ми поговоримо про різні види спорту та прилеглу їм інфраструктуру. У студії незабаром очікуємо новопризначеного начальника управління у справах молоді та спорту Закарпатської облдержадміністрації Дениса Мана. Також під аншпіль нашої програми ми закцентуємо виключно на улюбленій грі всього світу. І до програми приєднається заступник голови Федерації футболу Закарпаття Віктор Качур. Ну і, власне, розпочинаємо ми із футболу. Відрадно, що улюблена гра всього світу розвивається успішно і в глибинках Закарпаття. Наразі я конкретно про село Бронька, що на Єршавщині. Там молодий перспективний тренер, юні талановиті футболісти. Щоправда, знову ж таки, є проблеми з інфраструктурою. Днями на Єршавщині побувала моя колега Олександра Терембець. Деталі у відеосюжеті. Відрадно, що на підготовку юних футболістів звертається велика увага. Особливо це стосується груп на місцях, себто в районах та сільській місцевості. Тут поставлена робота тримається виключно на ентузіастах своєї справи. Одним із таких є спортивні функціонери в селі Бронька, що на Єршавщині. Ще декілька років назад про футбол в селі ніхто й не знав. Не було ні команди, ні відповідної інфраструктури. Наразі, завдяки вдалій організації роботи сільської влади, молодого тренера батьківського комітету та, безперечно, бажання самих дітлахів, вдалося зібрати три вікові групи юних футболістів. У нас зараз, коли створилася ця команда, були спочатку Бронька і Суха. От діти приходили. Зараз, побачивши, що тренери є перспективи, там виграють десь в Мукачу, Берегова, на рівні області, почали правильна постанова спорту цього. Почали заключатися від Лисичева, Кушниця, Довго Прибожецький, з других сіл до цього тренера. Зато ми на цьому зупинилися, щоб розвивати подальшому цей вид футболу. Безперечно, є чимало проблем, з якими постійно зіштовхуються функціонери. Це є відсутність належної інфраструктури, взимку нема де тренуватись, не вистачає роздягальні, штучного майданчика тощо. Ну і, безперечно, фінансова складова. Все тримається на плечах батьків. Якби не батьки, у нас би футболу розвитку не було. Вони посприяли всьому розвитку нашого футболу. Я би сам то не зробив. Все за счет них, сільський голова, деякі друзі просто збирали якісь гроші, щоб ми кудись поїхали. На даний момент ми граємо трьома групами, коштів не вистачає. Як нам поїхати у Берегово 10 виїздів, треба до 1000 гривень на один виїзд. Не знаю, якби було б добре, якби хтось допоміг нам, хоча б у виїздах, у допомозі, щоб на виїзд виїхали, бо три групи дуже важко, щоб всі виїхали. У зимку, наприклад, у нас нема ні спортзала, нема ні штучного поля, нема умов, де тренуватися. Нам сільський голова допоміг, ми тренувалися в клубі, в сільському клубі. Ну, ліпше накрито все, хоч не віє, не паде дощ, нормально, є умови якісь. А дуже би треба нам або штучне поле, або якийсь спортзал. У нас навіть тут до цього, як ми не займалися футболом, не було ні поля, ні воріт, ворота зробили, все розширили, підготувалися до чемпіонату області. Я думаю, максимум зробили, що могли. Але, незважаючи на це, зроблена велика робота і вимальовані чіткі перспективи розвитку футболу у селі Бронька. Основна ціль більш залучити дітей до розвитку футболу, щоб більш дітей приходило, щоб вони розвивалися. Далі по результату хотілося б вже в старшій віковій групі досягти якогось результату, вже певний результат, ну, певна ціль поставлена – вийти з групи, з нашої групи, вийти в фінальну частину першим-другим роком. Наприклад, були у Львові, за чотирьох наших гравців зацікавилися львівські Карпати. І в перспективі майбутні хотілося б з цих дітей виховати хоча б одного-двох футболістів на рівні, наприклад, прем'єр-ліги, або десь, щоб вони грали вище, щоб вони займалися професійно футболом. І найголовніше, що більше 50 юних футболістів із запалом виконують поставлені завдання тренера та горять грою мільйонів. Він рухова активність, там дуже підкріплюється здоров'я. І в общому, ще з дитинства люблю футбол. Тренуємося ми три рази на тиждень, понеділок, середа, п'ятниця. І тепер вже починається область у нас. Теперішній, недавно пройшов матч, до нас приїжджало Чинадієво, ми одних виграли 7-0.
виграли. Помітно, тренер прогресує, команда прогресує. На області вказалися гарно. Турніри різні граємо. Тепер йдемо у Берегово на міжнародний турнір. В общем, задоволений прогрес. Мені подобається футбол. У ньому дуже багато. Можна бути здоровим. Можна бути здоровим, не хворіти. І це дуже полезно займатися спортом. До честі цих юних футболістів та, власне, їх наставника повернулись вони із дитячого міжнародного турніру, який проходив у Берегові, про який говорив юний футболіст, і посіли першу сходинку вікової категорії 2001 року. Тому мені залишається сказати тільки вам браво. Ну, а, власне, нещодавно новопризначений начальник управління у справах молоді та спорту Закарпатської облдержадміністрації Денис Ман спільно із керівником краю Василем Губалем зустрівся із керівниками спортивних організацій, федерацій, товариств тощо, мовляв, аби спільними зусиллями вирішувати нагальні спортивні проблеми і максимально якісно розвивати крайовий спорт. Там побувала також наша знімальна група. Що побачила, дивіться далі. Минулого тижня в облдержадміністрації відбулася робоча зустріч голови Закарпатської ОДА Василя Губаля зі спортивними федераціями та асоціаціями краю, ініційована управлінням молоді та спорту. Перша частина зустрічі пройшла у відвертому спілкуванні представників спортивних організацій з керівником краю. Василь Губаль висловив своє бачення розвитку галузі та запросив керівників спортивних організацій до діалогу. Йшлося про необхідність підтримки спортивної інфраструктури, фінансування, публічності, використання бюджетних коштів тощо. Керівник краю закликав спортивних функціонерів об'єднатися навколо розвитку спорту. Можу сказати, що це не буде одноразова акція. Для того, щоб я міг з цими федераціями, з усіма федераціями спілкуватися, я маю знати, з ким я спілкуюся і про що йде мова. А так картинками, уривочками працювати я не можу, і тому було запропоновано молодим керівником молоді та спорту зустрітися. Це була моя ініціатива, тому що я хотів познайомитися з спортивними нашими керівниками різних федерацій, тим більше, що ми вводимо так практику, що працюємо по районах і не тільки у плані економіки, у плані інвестицій, у плані соціальної сфери. Чому, дбаючи про галузь департаменту освіти, ми не маємо думати про спорт? Це перша подібна зустріч. Управлінці планують провести нараду керівників спортивних шкіл, районних відділів спорту, представників бізнесу, які опікуються спортом, а відтак провести громадські слухання щодо реалізації державної політики спорту в області. В результаті отримати широке експертне коло, від рішень і участі яких залежатиме розвиток спорту в області. Молодий керівник управління також ініціював створення діючого органу, котрий буде на постійній основі формувати позицію спортивної громади та готуватиме проекти рішень, необхідних для розвитку спорту. Таким органом стала Рада спортивних організацій. Після налагодження діалогу з усіма учасниками спортивного процесу управління проведе громадські слухання стосовно реалізації обласної та районних програм фізкультури та спорту, а також запропонує прийняти напрацювання спортивної громадськості як план роботи управління. У продовження теми ми говоримо з начальником управління у справах молоді та спорту Закарпатської облдержадміністрації. Я радий вітати у прямому ефірі Дениса Миколайовича Мана. Добрий вечір. Добрий вечір. Ну і насамперед, коли говорити про ґрунтовні спортивні справи в Закарпатській області, зокрема про позитивні, я хотів би для наших глядачів, поза як ви молодий керівник, призначили вас 3 березня, точніше, саме тоді ви могли розпочати повноцінно функціонувати. Дещо про себе у спортивному напрямку, які види вам найближчі? Ну, насправді, я як спортсмен чи як людина себе реалізовував у спортивному орієнтуванні. Можливо, це не футбол, не настільки масовий вид спорту, але це та галузь, де я маю можливість підтримувати свою форму і свій стан здоров'я в належному виді. Але поки що за
той період, який я перебуваю на посаді, ще ні разу не злобіював цей вид спорту, напевно, тому що як чиновник, як начальник управління спорту облдержадміністрації маю ставити для себе задачі більш загального плану. Тобто у нас сьогодні стоїть питання створення системи спорту в області, відновлення тої інфраструктури, яка в нас була втрачена, підтримка спортивних організацій, федерацій і підтримка дитячого масового спорту. Тобто говорити про те, що котрийсь із видів спорту має бути однозначно пріоритетним тільки єдиний, на сьогоднішній день не можна. Тому намагаюся приділити увагу всім тим видам спорту, які в нас в області розвиваються, і ті, які тільки починаються. Я зрозумів, для вас усі види спорту рівні, а позаяк ви зустрічались нещодавно, як було зазначено у сюжеті, з керівниками спортивних федерацій, організацій, товариств. І скажіть мені, будь ласка, дещо про ідею. Відколи себе пам'ятаю, це перша така зустріч за участю влади і, зокрема, голови Закарпатської облдержадміністрації. Ну, збирали по окремо когось, ну, відповідно від ситуації. Але щоб так, основна мета – це спільними зусиллями розвивати спорт. Ну, насправді, вже сказав, у нас не вистачає системності у спорті. Якщо ми беремо досвід кількарічний там тому, то ми говоримо про те, що десь витягнули там в залежності від певних якихось політичних, економічних чи суспільних ситуацій, підтримували той чи інший вид спорту. І таким чином дуже багато видів спорту залишилося просто за бортом. Ми презентували, скільки було профінансовано, на які суми різні види спорту в 2014 році. Тобто для нас зараз це статистика і цифри, а для декого це підтримка влади саме того виду спорту, який є. Саме тому, коли я прийшов на посаду, я прийшов з якимось чітким конкретним баченням і конкретним планом, який буду реалізовувати, перебуваючи на цій посаді. І перше і однозначне завдання там – це об'єднати всіх учасників цього, так би мовити, ринку спорту. Тобто тут мова йде про самих спортсменів, мова йде про тренерів, мова йде про керівництво спортивних шкіл, організацій, установ і так далі. Мова йде про представників бізнесу, які підтримують види спорту. І мова йде так само про владу. Кінцева задача або кінцеве бачення – це об'єднати всіх, запропонувати спільну стратегію і відійти від тої практики, коли влада чи у вигляді чиновників закривається в кабінеті і формує регіональну чи державну програму розвитку спортивної галузі, абсолютно не долучаючи до цього спортивних фахівців. Тобто таким чином ми розпочали діалог. Цього тижня в четвер будемо зустрічатися з директорами дитячих юнацьких спортивних шкіл усіх рівнів, усіх підпорядкувань. До речі, користуючись нагодою, запрошуємо вас взяти участь. Далі будуть зустрічі з представниками влади на місцях в районах, бо так само дуже важливо, аби в нас була спільна одна вертикаль і одне бачення. Ну і відтак буде зустріч із представниками бізнесу, і наступним етапом вже буде, як ви озвучили правильно, це будуть громадські слухання, ми зведемо всі пропозиції в одну і запропонуємо чи зміни до обласної програми розвитку спорту, чи можливо це буде якась нова програма. Тільки спільними зусиллями можна досягнути результату. У нашому випадку це спортивні функціонери, можновладці, бізнес і небайдужа громадськість. Відверто не можу поставити запитання, яке ставив на цій зустрічі. От перед собою представники різних видів спорту мали нагоду бачити, скільки ж коштів у 2014 році було профінансовано для розвитку того чи іншого виду спорту. Я не буду дослівно зачитувати, але знову ж таки наведу три факти. Футбол, він там десь ближче до середини, близько 22 тисяч гривень на три спортивні заходи. Морське багатоборство, відверто я намагався як проста людина, смертна, зайти в Google або в Вікіпедію, отримати етимологічне значення цього словосполучення, не зміг. Профінансовано два заходи, близько 17 тисяч гривень. І настільки популярний у нашому краї мотоциклетний спорт, який збирає десятки тисяч глядачів, 1800 з копійками гривень. Якщо не помиляюсь, от я кажу, не хочу дослівно цитувати. Скажіть мені, будь ласка, от як би ви прокоментували таку оці три пункти і чому саме так було? Ну, я передбачу це питання, ми не домовлялися з вами, але я знав, що ви його поставите. Чому? Тому що дійсно не було отримано відповіді на це питання, позаяк нам не вистачило часу.
Так, ми вперше, напевно, за всю історію існування управління опублікували інформацію про те, скільки коштів було витрачено на той чи інший вид спорту. І дійсно табличка, яку ми запропонували представникам спортивної громади і так само журналістам, яскраво показує, що певні види спорту, які, здавалося би, мали бути для нас пріоритетом, приносять велику кількість очок, приносять серйозні спортивні здобутки, приносять звання майстрів спорту, чемпіонів світу, чемпіонів Європи, чемпіонів України, мали би так само бути у пріоритеті для влади. Та таблиця, яка вам пропонувалася, це табличка заходів, профінансованих участю наших спортсменів у різних всеукраїнських заходах. Тобто тут чисто лише цифри, які показують відрядження спортсменів, це харчування, проїзд, проживання на заходах. І так, ви по цифрам дійсно все вірно назвали. Що стосується конкретно футболу, то якщо б ми взяли загальне фінансування і наших дитячих юнацьких спортивних шкіл, то воно було б значно більше. Тут мова йде лише тільки про звернення спортивної федерації, яка просила профінансувати, допомогти реалізувати якийсь захід. Тобто тут загалом мова, якщо по видам спорту, мова йшла про 1 052 182 гривні 65 копійок. Це якраз участі спортсменів, мова про це йшла. Разом з тим, тобто тут не включені наші постійні заходи, наші обласні чемпіонати різного роду, це районні чемпіонати, де кошти так само є районного рівня, це кошти наших шкіл, які передбачаються по їхнім планам. Тобто загалом це ще додатково трошки більше 2 мільйонів гривень. Цифри знаю достатньо добре, бо вже мав можливість прозвітувати за 2014 рік у Міністерстві молоді та спорту. І там, власне, по кожному з цих видів проходилися. Я вам скажу, що у нас, от ви згадали про морське багатоборство, яке в нас, знову ж таки, достатньо добре розвивається, бо ми маємо хороших так само спортсменів, які виступають навіть на чемпіонатах світу, навіть дуже непогано з призовими місцями. Але, до слова, у залік не увійшло таке поняття або такий вид спорту, як танцювальний спорт. Тобто, коли ми показуємо, зараз відповімо, розумію вашу посмішку, що таке морське багатоборство, бо скажете, що я знову не відповів. Але якщо говорити про цю статистику, яка зводилася в управлінні за попередній рік, то у нас, наприклад, є танцювальний спорт, який приносить нам дуже велику кількість очок, а в графі, скільки спортсменів займається, ми показуємо нуль чомусь. Або є там сумо, яке приносить нам найбільшу кількість очок, так, після спортивного орієнтування, і там так само нуль спортсменів займається. Це означає, що в нас відсутній нормальний поставлений діалог із представниками цих громад спортивних, в тому числі спортивних федерацій. Я сподіваюся, був відсутній. Тепер буде налагоджений. Абсолютно вірно. Тобто тому ми ініціювали зустріч зі спортивними федераціями як один із перших кроків встановлення діалогу. Що стосується морського багатоборства, то спортсмени, які виступають у цих дисциплінах, саме по собі багатоборство означає, що є багато дисциплін, але перш за все, так як це морське, то це однозначно плавання, і це плавання на різних видах човнів, це змагання вітрильного спорту і так далі. Тобто це дійсно в основному перше чергу ті види спорту, які можна розвивати на воді, але там так само є, наприклад, стрільба в програмі цих багатоборств. Тобто тут є дійсно великий широкий спектр, і ми задоволені від того, що в нас він так само є присутній, розвивається, ми маємо хороші досягнення. Ті два заходи, які були профінансовані, це участь наших збірних команд у чемпіонатах України у попередньому 2014 році. Але все ж таки, Денисе Миколайовичу, не в образу вам, тому що не ви розпоряджалися цими коштами, не мали до них тоді ніякого відношення. Відверто, на Закарпатті, де море можна назвати хіба що єдине озеро Сеневир, так, більше моря в нас нема на Срібній землі. І мотоциклетний спорт, який, знову ж таки, має хорошу інфраструктуру, це найбільш, напевно, дороговартісний вид спорту, тому що потрібно і паливо, потрібно обслуговування,
обслуговувати оці мотоцикли, і 1800 гривень, ну це дивно. Це не повинно так бути. І, можливо, варто, от завдяки подібним зустрічам з керівниками федерації, можливо, варто брати їх позицію до уваги і вже якось спільно розподіляти ці кошти. Однозначно, Віталій, так, ми для того, цей діалог, ми не провели це там для картинки показати, що ми хочемо бути з вами ближче, і діалог, давайте ви будете виконувати те, що ми просимо, і там, де ми не доопрацьовуємо, там доопрацьовуєте ви. Це так само має бути діалог і навзаєм почути один одного. Я думаю, що цей місяць, протягом якого ми намагаємося повернути, я вірю, що повернути діалог, бо він завжди мав бути, просто якось так сталося, що десь він втратився. Ми так само будемо мати можливість розвивати всі види спорту, в тому числі долучатися до розвитку мотоциклетного спорту, який так само для нас, якщо брати по показниках в Україні, один із найкращих. І ну, абсолютно повністю з вами погоджуюся, що ми не можемо опускати його з виду. Що стосується ну, конкретно фінансування, то там дуже багато спонсорів є, за що ми вдячні. Вони дійсно підтримують цей вид спорту, вони дійсно вкладають свої кошти, і це дуже добре, що от є така підтримка. Але погоджуюся, влада так само має десь долучатися. І це не єдиний випадок, де у нас поки що ще немає такого прямого контакту, і можна назвати дійсно абсолютно дуже багато видів спорту, які зараз залишаються поза увагою. Я не буду говорити про цифри, але я практично кожного тижня маю по 2-3, ну конкретні цифри маю на увазі, по 2-3 зустрічі, коли приходить представник федерації і питає, чи буде можливість профінансувати нас, чи знову нас залишать поза увагою. Тобто це означає, що ця проблема існувала, її не можна замовчувати, але перед собою поставив задачу і виправляти. Власне, на цій зустрічі з керівниками спортивних федерацій голова Закарпатської ОДА зазначив, що не дуже добре володіє ситуацією з матеріально-технічною базою в обласному центрі спортивної. Відповідно, потрібно зініціювати спільну зустріч, делегацію і об'їздити ці спортивні об'єкти. Відверто, я спочатку подумав, що це знову ж таки лишень обіцянка. Ця поїздка відбулася, але про неї трошки згодом. Насправді, я хотів би для вас і для наших глядачів показати відеоматеріал, який ми спільно із колегами робили рівно рік тому, навіть, можливо, трошки менше. Це аналітичний матеріал, в якому показано стан спортивної інфраструктури в обласному центрі, відповідно, наскільки міські голови в різні часи зневажали здоровий спосіб життя, зневажали спорт. І, до слова, ця програма на всеукраїнському конкурсі телевізійних програм «Світ спорту», ми про це не говорили, поза як ми скромні, посіла першу сходинку в Луганську. Отже, пригадаємо, що ж ми бачили рік тому. Відверто, небагато змінилося. Увага на екран. Вже багато років Ужгород вважається спортивним містом. Невеликий за мірками СРСР обласний центр мав багато стадіонів, спортивних залів, майданчиків, на яких шліфували свою майстерність спортсмени різних вікових категорій. Великі підприємства міста будували або реконструювали спортивні споруди, на яких займалися працівники, проводились відомчі спартакіади, розпочинали знайомство із спортом діти. У чемпіонаті міста брало участь більше 30 команд, і на всіх вистачало футболів. Полів. Вистачало стадіонів і на шкільні спартакіади, які тоді проводились як у школах, так і загальні міські, де змагалися збірні навчальних закладів. У 100-тисячному місті було 7 стандартних стадіонів – «Авангард», «Спартак», «Автомобіліст», «Приладист», «Локомотив», «Радванка», «Буревісник». Сьогодні із них бажаючих займатися спортом приймає тільки одна «Радванка». «Авангард» за часів незалежності поскубли з усіх боків, відкусуючи ласі шматочки землі. Залишилися там три поля, але стадіон віддано у приватну власність футбольному клубу «Говерла». І аматорським командам вхід туди заборонено. Ніби все правильно, все ж таки прем'єр-ліга. Стадіон «Спартак» передано СДЮ «Шор». Тут інфраструктура процвітає. Теж все зрозуміло, краще дітям. Автомобіліст комусь дуже запав до душі. Вже 2 роки він непридатний для занять. Його то передають де ЮСШ номер 1, то комусь в оренду, а насправді просто тягнуть час. Все робиться для того, щоб його не стало. Ціле покоління
покоління вже забуло, що в Ужгороді був стадіон «Приладист». Був, але вже нема. Тільки старожили пам'ятають стадіон «Локомотив». Теж канув у лету. Запустів буревісник, там майже не ступає нога людини. Залишилася одна Радванка. На 130-тисячне населення міста один на всіх не поділиш. Дітям займатися ніде, шкільні спартакіади проводити ніде, ветеранам підтримувати життєвий тонус ніде. Міська влада свідомо заганяє всіх у бари та підвали. Бізнес. Він став набагато ціннішим за здоров'я. А нам стільки років говорили, найбільший скарб, що є у людини – це здоров'я. Старожили міста пам'ятають звичайні спортивні майданчики, яких було багацько. Майже кожна вулиця будувала власними силами спортивні споруди, де зранку до ночі проходили дербі вулиця на вулицю, будинок на будинок. Зрозуміло, що вони не вписувалися в архітектуру міста, яке розбудовувалося. Шефство над майданчиками взяли міські жрери. Дещо обгородили, облагородили, але деякі, на жаль, зникли з карти міста назавжди. З ностальгією згадують ветерани майданчик на вулиці Собранецькій. Тут шліфували свою майстерність відомі у футболі Іван Шенгін, Олександр Сварчук, Йосип Шитів та багато-багато інших. Нема вже цього майданчика. Нема спортспоруди і на вулиці Шевченка, а які дербі там були. Тут побудовано дитячий садок. Це дуже добре. Але що натомість? Майданчики для жрерів стали обузою. Вони самі ледь виживають. Ті спортивні споруди, які ще є, у жалюгідному стані. Де-не-де мешканці багатоповерхівок ще намагаються своїми силами утримувати деякі, але видно – недовго. За великим рахунком і утримувати не залишилося що. Ось у якому стані майданчики на вулицях і мікрорайонах. Білочка ще живе. Капушанська проспект дихає на ладан. Тихого проспект зберіг клаптик, тільки дитсадок. На вулиці 8 березня ледь доживає. Можайського. Один на четвірочку, інший. Так собі. Чи надовго. Колишня Тімір'язова, зараз Барчині. Ромський стадіон зник, як вранішня роса. Мікрорайон «Шахта» – все, що залишилося. Новий район, кілька майданчиків, ще подають ознаки життя. А що далі? Чому депутати всіх рівнів так піклуються про народ до виборів і так швидко забувають про нього після? Чому не шукають вихід? Добре було б закріпити по одному майданчику за кожним депутатом міськради, правда? Можливо, він підтягне кілька підприємців, які ведуть свій бізнес на тій території. Можна уявити собі 50-60 спортивних майданчиків у місті, чистих, охайних, на яких зранку до ночі займаються всі бажаючі. Можна, але тільки уявити. На жаль, левову частку депутатів міської та обласної влади цікавить бізнес, влада і власні достатки. Більшість з них і псячої будки не спромоглися зробити, а обіцяли. Наприкінці 80-х, на початку 90-х розпочалася індивідуальна забудова мікрорайонів Щедріна, Червениці. Там збудовано цілі села. Вже більше 20 років жителі мікрорайону Щедріна звертаються до міської влади з проханням виділити вільну ділянку землі для спорудження спортивних майданчиків. Для дітей архітектура нічого ж не передбачила. Жодної спортспоруди на 500 будинків. Спочатку були обіцянки. Потім сказали, що десь там збудуйте, а далі узаконимо. Правда, не сказали де. А там навіть на озерах вже все розділено під забудову. Минулого року, де міг бути спортмайданчик, вулиця Загорська-Нікітіна-Щедріна, розпочалося будівництво величезного котеджу із прилеглою територією у кілька десятків соток. Цікаво, за які такі гарні очі і кому віддано цю землю? Як бачимо сьогодні, спортивні об'єкти в Ужгороді у належному стані тільки ті, які в обласному підпорядкуванні або у приватній власності. Спорткомплекс «Юність», спортивне містечко поблизу нього.
стадіон «Спартак», спортмайданчики, школи-інтернату з поглибленим вивченням окремих предметів по вулиці Загорській – все знаходиться в обласному підпорядкуванні. Стадіон «Авангард» в оренді у приватного власника. Все тут радує око, все відповідає вимогам. Прикрашає місто і ковзанка поблизу супермаркету «Дастор». Тут теж приватний власник. Виготовлено документацію на будівництво льодового палацу. Цим же займався екс-губернатор краю. А що місто? Мери – зайняті люди. Їм ніколи піклуватись про здоров'я жителів. Навіть сьогодні ще залишилося, що ділити. А тут діти, спорт, здоров'я – це потім. Ніде грати в футбол, так є телевізор, можна футбол і там подивитись. Боляче не тому, що так все запущено у місті. Боляче тому, що ніхто не шукає виходу із ситуації. Спорт в обласному центрі не в пошані. Чи знає хтось, де сьогодні можна займатися легкою атлетикою? Не напружуйте пам'ять – ніде. Чемпіонат міста з футболу проводять на стадіонах Ужгородського району. Було би смішно, але сьогодні говоримо про те із сумом. У належному стані тільки стадіон ЗОШ номер 7 у мікрорайоні Радванка. Заслуга у цьому не міської влади, не керівництва школи, а депутата міської ради Юрія Мандича та спортивного активу мікрорайону. Тут працюють всі і є результат. Чому інші так не можуть? Що заважає так організувати роботу? У цьому напрямку Ужгородська міська влада останні 20 років спрацювала на двійку. Бездіяльність влади боляче вдарить по здоров'ю жителів Ужгорода. Аптеки не допоможуть. У 1893 році в Ужгороді було побудовано перший стадіон. Пройшов 121 рік. Доступним залишився один стадіон Радванка. Все, що було у ці роки, як казка. Про це можна розповідати своїм внукам. Та чи повірять? Це вже зовсім інше питання. Спорт в Ужгороді зведено на нівець. І навіть у кінці тунелю світло не видно. Відверто сум нахлинув, от коли переглянув чергове цей відеоматеріал. Якщо бути чесним, то за винятком стадіону автомобіліст, який ви сьогодні також матимете нагоду побачити, нічого не змінилося. На жаль, така в нас складна ситуація в обласному центрі. Денисе Миколаєвичу, я б хотів від вас почути, напевно, ви знайомитеся потроху з інфраструктурою, прилеглою різним видам спорту на срібній землі. Все настільки погано і в краї, я думаю, що ми з вами спільно такий же матеріал підготуємо. Готуємо по інфраструктурі в області. Ну, якщо говорити, тут йшла мова про спортивні майданчики. В області існує обласна така спортивна регіональна обласна програма, називається спортивний майданчик, по якій протягом попередніх 4 років вдалося встановити 70 майданчиків зі штучним покриттям. Тут йшла мова про місто Ужгород. В Ужгороді таких майданчиків було встановлено 3. В 10-му році на стадіоні «Спартак», в 11-му – 7-ма школа, про яку тут йшла мова, і в 13-му році на базі спортивного комплексу «Юність». Загалом було встановлено 70 майданчиків, і я вам скажу, що якщо за майданчиком дивитися, якщо його підтримувати, то він у належному стані. Але я поки що, навіть не роблячи ґрунтовної ревізії, скажу, що десь порядка, напевно, 70% такі майданчики вже скоро будуть непридатні до життя. Це означає, що ми не цінуємо навіть те, що маємо, з одної сторони, а з другої сторони, десь, можливо, якісь моменти варто переглянути, роблячи такі майданчики. Тобто ми будемо нашу увагу спрямовувати на те, аби напрацювати якийсь новий, кращий варіант, і аби ті майданчики були більш довговічними, але однозначно один із ключових моментів – це те, що треба його доглядати, в тому числі і зусиллями місцевої влади. Що стосується конкретно інфраструктури загалом, то дійсно в області достатньо важка ситуація. Завжди не вистачає коштів на те, аби добудувати, аби відремонтувати. І, як правило, все падає на плечі тих, хто не байдужий, тих, хто хотів би десь ще, щоб діти займалися, або хотів би сам, можливо, займатися. Тобто виділяються власні кошти батьків дуже часто, дітей-спортсменів, які займаються на базі ДЮСШ і так далі. Тобто тут є над чим працювати. От вже поставив так само доручення, дав працівникам управління підготувати документи, які дозволять відновити
комісію із обстеження цієї спортивної інфраструктури. До слова скажу, що у нас трошки більше 2000 об'єктів спортивних в області, які мають статус спортивних. І, зокрема, тільки 297 включені до всеукраїнського реєстру спортивних об'єктів. Можливо, тому, що їх не включали, а можливо, тому, що соромно включати в такому стані, в якому вони на даний момент знаходяться. Та частинка програми, яку ви показали, це, напевно, яскраве відображення всього спорту на Закарпатті, і це показник того, що є куди працювати. Є питання дійсно до органів місцевого самоврядування. Чому? Тому що от якщо взяти місто Ужгород, то в нас немає управління спорту чи управління молоді і спорту, наприклад, як у нас. Воно є в структурі загального управління культури, сім'ї, молоді та спорту, тобто такої великої структури. І це, як показує досвід перебування управління в структурі департаменту великої освіти, достатньо звужує можливості розвитку спорту. Так само по нашим районам. Ми маємо небагато районів, де є чисто відділ або управління спорту. Це означає, що дуже важко лобіювати районну програму розвитку спорту і передбачати на них кошти. До слова, в місті Мукачеві на цей рік не передбачено жодної копійки на розвиток спорту, тобто нема програми як такої. Тобто, такі самі приклади. В ЧОПі, місто обласного підпорядкування, взагалі немає відділу, який опікується спортом. Тобто, навіть у структурі якогось великого управління немає того, що би називалося спортом. Це означає, що ми чекаємо, напевно, чекаємо реформу місцевого самоврядування. І дасть Бог, вдасться нам все-таки зробити чітку паралель, адже не можна хотіти в Ужгороді, в обласному центрі, не можна хотіти в обласній адміністрації розвивати спорт, а десь там в Рахові, в Тячеві, в Перечині, в Сваляві не буде кому навіть реалізовувати ці програми. Ми не можемо все звалити тільки на спортивні організації, тягніть своїми зусиллями. Ми для цього дійсно намагаємося виділити кошти. Зокрема, я згадував про спортивний майданчик. В 2014 році ця програма взагалі не реалізовувалася, дещо з суспільно-політичної ситуації, дещо з економічної. Нам вдалося виділити ці кошти цього року і добудувати попередньо по тендеру ще 11 майданчиків по області, але зважаючи на курс долара, я думаю, їх буде менше, їх, можливо, буде 8-9. Денисе Миколайовичу, у продовження теми будівництва майданчиків зі штучним покриттям, це все дуже добре, але там за винятком дітлахів юних, ще зовсім юних, а займатися можуть, хіба що ветерани, професійні команди, чи то аматори, навіть ці майданчики не для них. От не збудуй 4 майданчики маленькі, зроби одне стандартне поле зі штучним покриттям, як це, власне, робить сьогодні бізнес у Кам'яниці і в Солотвині. Я десь з вами погоджуюся, ми так само ведемо перемовини, ми так само десь консультуємо і радимося, бо не хочеться наламати дров. Є програма, яка мусить закінчитися, тобто на неї депутати обласні виділили кошти, ми її маємо завершити, я думаю, ми її завершимо, але те, що про що йде мова на перспективу, ми однозначно не будемо робити і допускатися тих помилок, які були здійснені в попередній рік. Я думаю, що ми спробуємо розглянути більш універсальні майданчики, тобто для того, аби говорити не тільки про футбол, але говорити і про інші види спорту. І так само ми потребуємо дійсно не тільки міні-майданчика, які ми будуємо, значно великих. Тобто одна із таких розмов із депутатами обласної ради було відмовитися від штучних майданчиків і запропонувати майданчик природній, тобто з трав'яним покривом для футболу. Будемо розглядати зараз і вартість, і технічні характеристики. Тобто це дійсно добре, це правильно, але є ще питання утримання цього стадіону. І якщо ми його побудуємо, то хотілося б знати, хто за ним буде доглядати. Якщо буде кому, тоді варто цю програму реалізовувати. І якщо не буде кому, то для чого викинути знову ж таки кілька сот тисяч гривень, а потім звернути увагу і подивитися на чагарники або на ті речі, які ви показували в вашому сюжеті. Я думаю, що доглядати за такими майданчиками буде. Кому нема, кому поки що будувати. Тож сподіваюся, що знайдуться ці люди. Власне, так закінчуючи десь тему загальної спортивної інфраструктури,
Ви знаєте, що наші спортсмени повсякчасні учасники Олімпійських ігор, я конкретно говорю про фристайл. Цей вид спорту в нас вмер на Закарпатті, тому що знищили інфраструктуру. Легка атлетика, королева спорту, яка повсякчас в краї була одним із пріоритетних видів спорту, відповідно, мала пріоритетні фінансування, увагу і так далі, і тому подібне. У нас нема де займатися легкою атлетикою. Тільки в Мукачеві, на щастя, нещодавно пройшов чемпіонат України з легкої атлетики, а там місцеві можновладці, місцеві бізнесмени змогли зробити відповідну інфраструктуру, аби ми прийняли. От чи не може це зробити управління? Ну, насправді, це дійсно біда, це дійсно для нас дещо неправильна тенденція. От якщо говорити про зимові види спорту, зокрема, ви про фристайл згадували, то дійсно неправильно говорити про якісь пріоритети і не зважати на те, що є особливості Закарпаття як регіону гірського, і не підтримувати те, що ми маємо. Тому тут в цьому напрямку, звісно, треба буде попрацювати. Що стосується легкої атлетики, то я думаю, що дійсно ми втратили ті можливості, які ми мали з однієї сторони. З другої сторони, я думаю, немає на сьогоднішній день діалогу навіть з тим самим «Авангардом», добре, правильно, якщо це стадіон, який перебуває, скажімо так, в нашій власності, власності міста, власності області, тобто власності громади Закарпаття, то неправильно виключно лише закритися на команді, яка приватно орендує, доглядає. Можливо, варто співпрацювати в цьому плані. І ті легкоатлетичні масові заходи, які в нас були, проводилися, в тому числі і великого рівня, адже не секрет, що до нас зараз перейдуть всеукраїнські чемпіонати. Їх теж треба буде десь приймати. І нам дещо буде соромно приймати в таких умовах, як у сюжеті, наприклад. Так? Тобто це має бути рівень. Ми маємо де, але ми маємо мати цей діалог. Тобто проблем по всім видам спорту у нас дуже багато, але я сподіваюся, що спільно із тими учасниками діалогу, про які я говорив на самому початку, нам вдасться їх почати вирішувати. Я не хочу забігати наперед і казати, що ми все вирішимо, бо це буде неправда. Я добре розумію, що всі ресурси є обмеженими, але ми почнемо і, дасть Бог, будемо говорити там, чи як прийнято через 100 днів, чи через рік, можемо показати якісь конкретні результати. Ну, власне, основний акцент ми тепер зробимо виключно на футбол. І незабаром до нашої програми приєднається заступник голови Федерації футболу Закарпаття Віктор Миколайович Качур. Наразі я пропоную вам переглянути відеосюжет, про який я вже сьогодні говорив. Делегацію у складі міських обласних чиновників, представників Федерації футболу та хокею, журналістів, спортспорудами міста Ужгород, зокрема футбольним. Нагадаємо, що вже декілька місяців Федерації хокею та футболу Закарпаття ніяк не можуть визначитись, який вид спорту культивуватиметься на четвертому полі стадіону «Авангард» і яке майбутнє його чекає – льодовий палац чи все ж таки футбольне поле. Обласна влада вже вкотре ініціювала зустріч із представниками федерації, журналістів та громадськості. Допомагати вирішувати проблему прийшов навіть міський голова Віктор Погорєлов. Я абсолютно розумію, що в хокеї є свої прихильники, в футболі є свої прихильники, всі мають право бути, цей вид спорту має право на життя. І тут розрізняти їх не можна, і я не хотів би. Було прийнято попередньою владою рішення про побудову на Ужгородському авангарді дворця ледового. І міняти я не можу, тому що воно передано вже в обласну раду. Очільник облдержадміністрації Василь Губаль хотів почути від керманича міста запропоновану альтернативу. Зійшлись на території поруч із спорткомплексом «Юність» та стадіоні «Локомотив» 19-те училище. Якщо є альтернативний варіант, то він має бути готовий з усіма документами, з усіма ключовими інфраструктурними прилеглими факторами. Це світло, це вода, це під'їзди, це парковка. І тоді ми можемо встигнути за 5 місяців з моменту, коли нам передадуть документи. Але жодна із запропонованих територій голову Федерації хокею не влаштувала.
Натомість очільник футболу в краї Іван Дуран погодився для розвитку гри мільйонів облагороджувати і ці території. На юності губернатор почав промову з того, що ніби не футболу, не хокею ця ділянка біля юності не потрібна. Я з певністю можу стверджувати, що футболу та ділянка потрібна. Якщо ми можемо вижити максимум із тої ділянки і зробити там відповідних стандартів футбольне поле, не йде мова зараз про стадіон, як автомобіліст, поливами з тим, але елементарне для того, щоб дітки могли тренуватися, щоб мали доступ туди, вільний доступ туди у Жгородці, до прикладу, тих багатоповерхівок, які є поруч, то це і так корисна справа. Завітали чиновники і на стадіон «Спартак». Там вже в цьому році, переконує голова обласної ради Володимир Чубірко, за бюджетні кошти зроблять тренувальне поле. Єдина вимога – прозорий набір футболістів до СДЮШОРу. У підсумку, результати поїздок делегацій значні. Спорт у місті розвиватиметься. Але що буде із четвертим полем «Авангарду» – далі під питанням. Я впевнений і переконаний у тому, що в першу чергу всі федерації, які завжди у нас на устах, мають розвиватися. Футбольна федерація, хокейна федерація, яка на ентузіазмі зробила вже багато в Закарпатті, має право на життя. Наступного понеділка в облдержадміністрації відбудеться робоча нарада за участю вищезгаданих дійових осіб. Саме там вирішиться доля ласого спортивного шматка. Доля ласого спортивного шматка четвертого поля стадіону «Авангард» поки що не вирішена. Про це ми будемо говорити. Нагадую, з начальником управління у справах молоді та спорту Закарпатської облдержадміністрації Денисом Маном, а також, добрий вечір, я радий сказати, заступнику голови Федерації футболу Закарпаття Віктору Качуру. Отже, Вікторе Миколайовичу, ми бачили сюжет, розпочнемо з вас. Скажіть, будь ласка, позиція Федерації футболу Закарпаття, співпраця, можливо, з управлінням у справах молоді та спорту, аби улюблена гра всього світу розвивалась ще більшими темпами? Наверно, потрібно почати з того, що управління тепер лише фактично сформувалося, тобто, напевно, відновилося з часів і ще, на мою думку, світило в цьому напрямку, це Ярослава Свиди, який тоді дуже успішно керував і намагався підтримувати всі. Потім це було трошки закинуто, було зведено, як вже було сказано, в один департамент, що не давало змогу десь предметно підходити до того чи іншого виду спорту. Стосовно самої думки Федерації футболу, що Федерація футболу, які має можливості, ми готові втілити в життя, спасти хоча б ті ділянки, де ще не є забудовані. Ми маємо на то змогу, маємо для того бажання, ентузіазму у нас предостатньо. І думаю, що яскравим показником цього є стадіон «Автомобіліст». Я думаю, що вже доводити зараз владі, що ми щось можемо зробити, не варто. Тобто, якщо влада нас поставила, обидві федерації загнали нас в тупий кут, і зараз питає у нас, що робити? От дайте пропозицію. Так це журналісти мають давати пропозицію. Федерація хокею, федерація футболу. Там споконвіку було футбольне поле. Невже не було де збудувати сезонний хокейний майданчик? Я думаю, було, і місця є предостатньо. Те саме стосується федерації регбі, які претендують на поля футболу. Я думаю, така сама буде проблема, як з хокеїстами. Вони сьогодні одне четверте поле знищили, завтра регбі знищить, яке ще одне поле в місті Ужгороді. Їх і так немає. Вони будуть претендувати, напевно, будуть претендувати на автомобіліст, там буде їм зручніше грати регбі, розумієте? Ну, наразі є, хай воюють за стадіон «Приладис», який ще мій батько історично там проводили перший чемпіонат області Закарпатської, перший з міста Ужгорода, і був прекрасний стадіон. Пан Поварилов сказав не чіпати «Приладис», тому що там буде школа в Ужгороді. Ми знаємо, шкіл не вистачає, я сам іду будувати цю школу, допомагати, якщо там буде школа. Але я знову ж таки звертаюся до Віктора Володимировича і до наших шановних можновладців в обласному центрі. Насправді, чомусь у мене асоціації із «Приладистом» стосуються тільки бізнесу. На жаль, коли Віктор Володимирович чує «Приладис», знаєте, в нього так якась такий сплеск емоцій незрозумілий. У мене таке
виникає відчуття, що він має до того якусь участь, що віддали в оренду приватній особі, приватному підприємцю, який то закинув, і воно вже там роками стоїть, тобто нічого там не робиться. Там крім змій, щурів, там більше нічого немає. Там міг бути прекрасний, чудовий дитячий спортивний майданчик з футбольним полем і прилеглою територією, на якій могли бути турники, бігові якісь доріжки, могли бути спокійно. А Віктор Володимирович реагує, невже нема де збудувати школу нову? Так, школа потрібна, в спальному районі великому потрібна школа. Я так само є мешканцем мікрорайону. Та не приватизуйте державні підприємства, будуйте там школи, а не забирайте спортивні об'єкти. Хлібокомбінат приватизували. Чому там не збудувати школу? Там є вся інфраструктура, вода є, газ, світло. Будь ласка, будуйте школу. Навіщо давати приватизовувати за копійки державні підприємства, а там, де були спортивні майданчики, на них будувати школу? Я думаю, що цю тему я продовжу завтра у програмі «Час футболу» о 19:25. А тепер хотілося б почути ваше бачення співпраці з управлінням. От наскільки може бути плідною ця співпраця, тому що попередники Дениса Миколайовича, ну про футбол вони забули, ну Бог до нього, мовляв. Ну, по-перше, на щастя чи на біду, я мав із попереднім керівником департаменту спорту, можливо, один раз зустріч. І я думаю, ще нічого не федерація нічого не втратила, нічого не здобула. Тобто ми не плюс, не мінус. Наразі прийшов новий керівник. Якісь йому дивіденди зараз наразі давати ще складно, тому що як місяць, як приступив, можна буде через рік зробити якісь певні висновки з його роботи, чи вона є плідна і направлена на покращення ситуації загальної у спорті, а в футболі, зокрема. Чи це просто знов-таки буде перетягування канату і будемо переливати водичку з пустого в порожнє. Я думаю, що сам хід і те, що я мав особисту зустріч, Денис Миколайович відреагував на те, що десь до футболу треба прийти, не треба нас виганяти із приміщення, в якому ми вже укорінилися, бо наразі в нас в обласному центрі нема де збирати футбольну громадськість, а це наймасовіша федерація, і забирати приміщення або там ще розміщувати якусь федерацію, думаю, це, ну, як мінімум, це, ну... Ну, немає. Не тепер потрібно робити, зрозуміло. Ще треба трошки часу витримати. Я думаю, ми собі своє приміщення окремо збудуємо, щоб могли Федерацію регбі і морських багатоборств розмістити в нашому там кабінеті на 582. Якщо можна, відповім. Глядачі не знають, про що йде мова, про кабінет, на зустрічі із спортивними федераціями. Мною була озвучена пропозиція, що одне із приміщень, один із кабінетів обласної державної адміністрації дійсно займає Федерація футболу Закарпаття. Вже протягом доволі таки довгого періоду висловилася пропозиція, аби кожна федерація, яка приходить до нас із інколи пакетом документів, із заявками на виступи спортсменів, дещо треба переробити, мала можливість зайти в цей кабінет, переробити собі заявку і попрацювати. Тільки в цьому ключі була пропозиція, ніхто нікого, звісно, не збирався виганяти. Я думаю, що ми з вами знайдемо спільну мову. Єдине, що якщо я там декларую, що в мене рівні відносини без будь-якої пріоритетності до всіх видів спорту, мається на увазі по відносинам, то я би не хотів бути вибірковим усім питанням. Але я вас почув однозначно, якщо є потреба, то ми, звісно, надаємо цей кабінет, і ви маєте можливість продовжити, скільки я думаю, що буде. Різні федерації для того, аби претендувати на підтримку управління, повинні йти шляхом Федерації футболу Закарпаття, тобто щось розбудовувати, у щось вкладати кошти, і тоді управління буде, як на мене, допомагати. От регбі, хай Федерація регбі облаштує майданчик приладист, ми там посприяємо з міською владою вирішити це питання, щоб віддали його спорту, знову повернули в спорт, і хай покажуть рівень своєї роботи. А що стосується четвертого поля стадіону «Авангард», як я зрозумів, сьогодні робочої наради не відбулось, бо я там не був. Стосовно регбі, федерація готова взяти якесь футбольне поле, принаймні так було ними озвучено, і підготувати його, якщо вони нададуть, якщо ми надаємо, міська влада чи обласна надає це поле для того, аби вони могли там проводити ігри. І, зокрема, вони вже проводять міжнародний чемпіонат, планується в Ужгороді в липні-серпні цього року. Приїде збірна команда Англії, збірна команда Сербії, і будуть грати, власне, на ужгородських полях, але поки що ми не погодили
де це буде відбуватися. Що стосується четвертого поля, про яке ви поставили питання, так, дійсно, не було сьогоднішньої зустрічі, позаяк просто не встиглося. За понеділок завжди, насправді, дуже завантажений в адміністрації різною кількістю нарад, зокрема, тільки на рівні управління їх було в мене сьогодні три, я думаю, що у голови їх значно більше, і вони так само профільні, але ми цю зустріч переставили на завтра. Проблема чи питання не є новим, воно не з'явилося сьогодні чи вчора. Для управління чи позиція управління чи позиція обласної влади, ми повинні дати можливість кожному виду спорту реалізовувати себе і розвиватися. Десь, якщо ми говоримо конкретно про четверте поле, то там, крім того, що надано дозвіл будувати льодовий палац чи льодову арену, ще так само є власність чи оренда банку, яку міська влада передала їм. Я думаю, що це завтра ми детальніше розберемо, як умови від Віктора Миколайовича. Ну, дивіться, Федерація футболу, звісно, хоче зберегти більше полів, якомога більше полів, тобто, щоб вони залишилися в місті Ужгороді. Наразі, поки влада не зрозуміє, що вони є просто офіціантами, вони є слугами цього народу, який їх обрав, який їм дав цю владу, розумієте, поки влада буде керувати, вона буде їздити в Ростов-на-Дону або в Америку, розумієте, більше варіанта немає. Тобто, ця влада так закінчить, як і інша, спорт розвалюється, розсипається. Зразу ми готові робити не тільки. Головне, щоб нам не заважали, розумієте? Максимально ті питання організаційні, які зараз за владою, я розумію, немає коштів, але можна посприяти, щоб ми не заглиблювалися цю бюрократію з тими папірчиками. Є там купа, не скажу, цих держслужбовців, я би сказав то інакшим словом, але купа держслужбовців, які сидять по тих кабінетах, і могли б вони ці документи привести до ладу, розумієте? Віктор Миколайович, ми з вами проходилися по спортивним майданчикам, і була пропозиція давати вам у користування чи вам у шефство, чи деякі спортивні майданчики, які зараз знаходяться на базі освітніх установ. Позиція голови обласної адміністрації була однозначною. Я думаю, що ви так само будете приймати участь у нараді. Буде начальник департаменту освіти, і вас питання паперове немає зачіпати. Це зараз не камінь особисто важливий, тому що це місяць ваш часу, розумієте? Але я говорю про те, що наболіла тема, яка у нас складалася із 2010 року. Говорити про те, що наболіло, я пропоную зробити діалог і спільно з вами рухатися в тому напрямку, який ми намітили. Завтра відбудеться зустріч. Я думаю, що питання нарешті вирішиться позитивно для всіх сторін, і ми зможемо з вами об'єктивно, конструктивно рухатися. Віталій, різниця між Федерацією футболу і Федерацією, до прикладу, регбі, тої, Федерація футболу готова привести до ладу то чи інше поле в місті Ужгороді і віддати на баланс дитячо-юнацької спортивної школи. Це велика різниця, розумієте? Федерація регбі чи федерація хокею, вони то все хочуть в оренду, в приватну власність, розумієте? Це велика суттєва різниця. Я думаю, Денис Миколаївич, ви теж розумієте, що таке приватну власність, що таке на баланс. Ми знаємо про благі наміри від Федерації футболу Закарпаття. Я погоджуюсь, потрібно зберігати максимально спортивну інфраструктуру, яку ми ще не встигли знищити, точніше не ми, а чиновники різних рівнів. Я думаю, що право на життя мають і інші федерації, зокрема і регбі, але для того, аби щось просити, щось потрібно зробити. Я дякую вам за участь у програмі. Глядачам вже нагадую, що спілкувалися ми із начальником управління у справах молоді та спорту Закарпатської ОДА Денисом Маном, а також заступником голови Федерації футболу Закарпаття Віктором Качуром. До зустрічі завтра о 19:25. Я обов'язково скажу вам добрий вечір у рамках програми «Час футболу».